Ви відчуваєте, що хочете діяти, але не знаєте, куди саме рухатись. Ви робите багато, але знецінюєте кожен свій крок, вважаючи його марним. Це пастка успіху 2026 року. Сьогодні я покажу вам, як вийти з глухого кута, розшифрувати сигнали свого вигорання та знайти свій справжній маршрут там, де інші бачать лише порожнечу. Додивіться це відео до кінця. Це рішення змінить вашу стратегію життя. Синдром марності. Чому ти не бачиш власних пірамід? Ми хочемо, щоб відповіді приходили миттєво, що кожен наш день має бути маніфестом продуктивності. Але істина ховається не в швидкості, а в здатності зупинитися і розгледіти деталі свого внутрішнього ландшафту. Розкажу тобі живу історію людини, яка була впевнена, що втратила все, маючи в руках справжні скарби. Нещодавно моя подруга, блискучий стратег, людина, яка щодня допомагає іншим будувати їхні візуальні світи, зізналася мені: «Я хочу щось робити, але я абсолютно не знаю, що саме». У її голосі була не просто втома, там було відлуння тієї самої порожнечі, яку сьогодні відчувають мільйони. Давай подивимось правді в очі. Моя подруга – неймовірна людина. За минулий рік вона з нуля опанувала складну професію, створила десятки успішних проєктів і при цьому залишалася опорою для своєї сім'ї та 2 дітей. Це величезна робота, це ціла побудована цивілізація всередині однієї людини. Але знаєш, що вона відчувала насправді? Нікчемність. Вона сказала мені: «Все це марно, я роблю замало, це не справжній успіх, це лише ілюзія». Чому ти теж це відчуваєш? Ми з тобою живемо в час, коли наші внутрішні налаштування збиті соціальним шумом. Ти дивишся на екрани, на ці ідеальні фасади серйозного бізнесу інших, і тобі здається, що твоя власна праця, твоя щоденна боротьба і маленькі перемоги – це просто пил, що ти недостатньо професійний, недостатньо швидкий, недостатньо успішний. Це і є головна пастка. Ти будуєш власну піраміду, камінь за каменем, викладаючи в неї свою душу. Але через те, що вона не схожа на скляний хмарочос сусіда, ти готовий зруйнувати її власноруч. Ти знецінюєш свій шлях лише тому, що він справжній, він із помилками, він живий. А світ вимагає від тебе мертвої, досконалої картинки. Запитай себе прямо зараз. Чи не ти сам є тим головним тираном, який знецінює твої досягнення? Чи не ти той, хто каже собі «мало», коли насправді ти вже здійснив подвиг, просто втримавши баланс у цьому хаотичному світі 2026-го? Давай зробимо одну важливу річ. Прямо зараз у коментарях напиши одну свою перемогу за минулий рік, яку ти досі вважав дрібницею. Витягни цей свій скарб на світло. Повір, він вартий того, щоб ним пишатися. Бо саме з таких дрібниць і постають справжні імперії духу. Почуй головну річ. Зараз, коли у тебе після свят з'явився запас ресурсу, не поспішай спалювати його на нову роботу. Витрати його на себе, на свій внутрішній захист. Уяви, що тобі потрібно вийти на вулицю, де зараз лютий мороз і справжня заметіль. У тебе є 2 шляхи. Перший – вибігти босоніж, намагаючись вдягнути куртку вже на бігу. Ти метушишся, втрачаєш тепло, твої пальці німіють, а легені обпікає холодом. Ти замерзнеш через 5 хвилин, захворієш і випадеш із життя на тижні. Це те, що ти робиш зі своєю долею, коли хапаєш нових клієнтів або проекти без розуміння навіщо. Це біг за грошима, який закінчується апатією і ліжком. Але можна інакше – залишитись вдома, підібрати термобілизну, тепле взуття, вивчити маршрут. Аналіз своїх бажань – це не марнування часу, це ваша тепла куртка. Якщо ви не знаєте, куди йти, це не значить, що ви стоїте. Це значить, що ви готуєтесь до виходу. Аналіз своїх бажань, твоїх інтересів і ринку – це не марнування часу, це твоя тепла куртка. Якщо ти зараз не знаєш, куди йти, це не означає, що ти зупинився. Це означає, що ти готуєшся до виходу. Запам'ятай, у 2026 році перемагає не той, хто біжить найшвидше, а той, хто вийшов у заметіль підготовленим. Твоя пауза – це твоя сила. Твій спокій – це твоя броня. Не дозволяй світу вигнати тебе роздягненим на мороз лише тому, що всі вже кудись побігли. Твій маршрут унікальний, і він потребує твого часу. Коли ти відчуваєш цей параліч, цей внутрішній туман, не знаю, що робити далі. Це не просто збій, це сигнал. І твоє завдання зараз – не ігнорувати його, а правильно розшифрувати. Бо за цим станом зазвичай стоять лише 2 сценарії. Перший – ти боїшся власної сили. Це виклик до масштабування. Ти підсвідомо вже знаєш, як вийти на новий рівень, як залучити більше клієнтів, як зробити свій проект помітним. Але тебе лякає відповідальність. Твій мозок малює картинки,
де ти втрачаєш час із дітьми, де ти більше не належиш собі, де ти не справляєшся. І тоді ти обираєш апатію як сховище. Ти кажеш, я не знаю, куди йти, щоб просто не робити той самий крок, який змінить усе. Це не тупик, це страх перед висотою. Другий сценарій. Твоя цивілізація вичерпала себе, тобі просто набридло. Твій інтерес згас, і те, що раніше запалювало, тепер викликає лише глухе роздратування. Це не слабкість і не зрада собі, це еволюція. Стародавні міста теж залишали, коли в них висихали джерела води. Можливо, твоє джерело інтересу в цій справі просто висохло, і прийшов час шукати нову землю. Як зрозуміти, що саме відбувається з тобою? Тільки через спокій. Якщо ти біжиш, ти не почуєш відповіді. Але коли ти зупинишся, коли даси собі право на цей аналіз, істина проявиться сама. Досліди ринок, але не для того, щоб порівняти себе з кимось, а щоб знайти, де зараз твій справжній відгук, де твої очі починають світитися знову. Прийми свій стан незнання. У 2026-му це не прокляття, це точка перезбірки. Твоя пауза – це не зупинка, це момент, коли ти вирішуєш. Або ти будуєш новий поверх своєї піраміди, або ти береш свій досвід і йдеш будувати новий храм у новому місці. Обидва шляхи величні. Твій маршрут від аналізу до першого кроку. Отже, що тобі робити прямо зараз, якщо ти опинився в цій точці невідомості? Не намагайся вирішити все життя за один вечір. Почни будувати свій маршрут з 3 базових елементів. Перше. Легалізуй свою втому. Дай собі офіційний дозвіл на паузу. Скажи собі: я не лінуюсь, я проводжу ревізію ресурсів. Поки ти звинувачуєш себе в бездіяльності, ти спалюєш залишки енергії на самобичування. Зупини цей процес. Твій храм не згорить, якщо ти на день зачиниш у нього двері. Друге. Дослідження без очікувань. Витрать час не на пошук роботи, а на дослідження свого інтересу. Відкрий ринок, подивись на суміжні ніші. Але роби це як археолог, а не як мисливець. Що тебе чіпляє? Де ти відчуваєш цікавість, а не обов'язок? Твій інтерес – це єдине паливо, яке не дасть тобі згоріти у 2026-му. Третє. Підготуй спорядження. Замість того, щоб бігти за новими клієнтами, проаналізуй свій досвід. Що ти вже вмієш? Які твої навички є вічними, а які застаріли? Онови свій інструментарій, підтягни знання, наведи лад у тому, що вже маєш. Це і є той самий теплий одяг перед виходом у заметіль. Не шукай правильне рішення, шукай своє. Коли ти в спокої визначиш, куди рухатись, шлях сам почне відкриватися під твоїми ногами. Тобі не потрібно бачити весь маршрут до самого горизонту. Тобі достатньо бачити наступні 2 метри. Зроби цей крок у тиші, без порад оточення, без порівняння з іншими. Тільки ти і твій внутрішній голос. Що він каже тобі прямо зараз? Твоя особиста Атлантида. На початку 2026 року світ вимагає від нас бути над людьми. Він хоче, щоб ми будували імперії за тиждень і масштабувалися до безкінечності. Але правда в тому, що справжня велич починається з тиші. Не знецінюй свій шлях. Те, що ти збудував до сьогодні, це вже твоя власна цивілізація, твій унікальний досвід, який ніхто не зможе у тебе відняти. Навіть якщо зараз ти стоїш перед руїнами старих планів, пам'ятай, на їхньому місці завжди можна звести щось значно величніше. Не бійся своєї паузи, не бійся свого «не знаю». Це не кінець твого маршруту, це момент, коли ти обираєш, куди веде твій наступний шлях. Одягнися тепло, перевір свій внутрішній компас і виходь у цей світ тільки тоді, коли відчуєш власну силу. Твій час обов'язково настане. Якщо це відео допомогло тобі хоча б трохи розсіяти туман і відчути ґрунт під ногами, дай мені знати. Постав лайк, щоб це відео побачили ті, хто зараз теж шукає вихід із заметілі. Підписуйся на канал, тут ми разом шукаємо істини, які допомагають не просто виживати, а створювати власні світи. Напиши в коментарях, що стало твоїм головним відкриттям сьогодні. Я читаю кожного з вас. Дякую, що проходиш цей відрізок шляху зі мною. Бережи свій внутрішній вогонь. Побачимось у майбутньому, яке ми створюємо вже зараз.